Виктор Андреевич, какой, на ваш взгляд, процент украинцев сейчас считают себя вот единой политической, являются единой украинской политической нацией? Я думаю, що трошки більше 50. Не 70? Не 60, а именно чуть больше половины? Я нікого не хочу образити, але дорога від хохла, новороса, малороса, гопника, тушки, тітушки до українця – це не дорога миті. Ми ж поважаємо людину такою, як вона є, правда? Ми ж говоримо, що ми демократи. А демократ – це не прийде і повчать буде там будь-кого в яку церкву тобі ходить. Але давайте дамо відповідь. Ви розумієте, доки ми не прийдемо до цільної, соборної, помісної церкви, тої єдності, про яку говорить поляк, чи чех, чи литовець, нам не досягти. Ми ж це розуміємо. Ми розуміємо, що православ'я завжди будується по національному принципу. Завжди. Католицизм будується по іншому принципу. Є Папа Римський, намісник Бога на землі, і кругом всі філіали. А в православ'ї кожна національна церква єдина і не підлегла нікому. Ні Константинопольському, ні Румунському, ні Болгарському, ні Московському. Вона незалежна, як власна політична держава. А в нас ще тільки в мріях. І подивіться, які скандали навіть після того, як парламент звернувся, президент звернувся, всі урядовці одним голосом, всі президенти, які в нас є, одним голосом кажуть, що нації, нам треба прийти до рішення цього питання. Де ми зараз є? Под Москвой или нет? Так грубо говоря. Ну, по суті, ми зараз говоримо про питання навіть не першої, не другої, а навіть першої незалежності. Знаєте, якщо ви духом не підпорядковані митрополії московській, це вже багато чого говорить про ваш суверенітет, вашу свободу і незалежність. Як можна, знаєте, ходити у храм, який благословляє московське військо на боротьбу з Україною, який оспівує московську владу, яка об'явила війну Україні, і бути українцем. Тож я розумію, що це є такі люди. Я повторюю, я не даю їм оцінку, це їхній вибір. І я такий вибір не приймаю. Я не розумію цей вибір. І я знаю, що для того, щоб нам щось у цьому змінитись, нам треба ставити це питання в порядок дня. Нам про це треба говорити. Нам за такими столами треба зустрічатися. Но мы говорим, и вы говорите, и многие говорят, и президент говорит, и, в принципе, мне кажется, любые разумные люди, они поддерживают создание поместной церкви, даже если они атеисты или люди других конфессий, потому что понимают, что это вопрос государства, да? Так. И все-таки вы считаете, что уже больше половины людей не свернут с этого пути и как бы уверены в этом? Да. Ви знаєте, я зараз зустрічаюся з багатьма патріархами православних церков. По цьому питанню 12 мільйонів вірних православ'ю в Україні клопочуть про свою помісну церкву. 12 мільйонів. Якщо бути взагалі досить відвертим, ми говоримо про перший православний приход світу. Бо 12 мільйонів ні одна із православних церков Ну так, немає. в Европе. Ну, в мире. В мірі. А якщо ми говоримо про те, що надання автокефалії додавить в український церковний внутрішній діалог теми порозумінь з вірними на сьогоднішній день Московському патріархату, я переконаний греко-католицькій церкві, я переконаний автокефальній церкві, то ми розуміємо, що ми виходимо на соборний православний люд, який не менше 20 мільйонів. А 20 мільйонів – це приход, який претендує
Я не скажу, що на зміну там церковних відносин і порядків, да? Але я думаю, що в значній мірі традиційні солісти, які в цьому питанні були останні, можливо, роки після Другої світової війни, можуть помінятися. І тому українську місію церковну добре розуміють всі патріархи, особливо православних церков в Європі, добре розуміє Вселенський патріарх. І тому за українське питання сьогодні йде. А вы, как Борьба. волонтер-дипломат тут действуете? Вы разговариваете с представителями церквей других православных европейских, да? Так, я говорю як президент, як Ющенко Віктор Андрійович, як громадянин, який представляє певну частину українського люду у цьому православному питанні. Тогда вот